Росіяни вдалися цієї ночі до масованої шахедної саме атаки і запустили аж 33 ударних БПЛА як з півночі, так і з півдня України. Південний цей напад був більш масштабним, масованим, але маємо також повідомлення про збиття безпілотників саме на північ від Києва, Сумська, Чернігівська область та інші регіони. Отже, в цю ніч, як повідомляють наші повітряні сили, вдалося збити 22 російських ударних безпілотники, шахеди, із 33 запущених, але це не означає, що 11 влучань відбулося. Як повідомляють наші захисники неба, значна частина російських дронів, які безпосередньо не були збиті системами ППО, у ціль не влучили завдяки роботі українських радіоелектронних засобів боротьби. І якраз повідомлення про цей фактор, його важливість, впливовість останнім часом все частіше зустрічаються як в офіційних звітах повітряних сил, так і в коментарях речника повітряних сил України Юрія Ігната та інших офіційних осіб. Отже, Україна налагодила роботу РЕБ і активно працює такими засобами по російських ракетах, по шахедах, інших повітряних цілях, і вдається збивати ці дрони і ракети із їхнього курсу, з їхнього напрямку. Отож, крім того, що шахедна атака була зафіксована, так само повітряні сили підтверджують удар ракетами С-300 по Чугуєву на Харківщині. Запущені ці ракети були із Білгородської області. Про це зараз детальніше поговоримо. А стосовно, власне, відбиття шахедної атаки, то наші захисники неба активно працювали у Сумській області на півночі України. Там, на жаль, є падіння уламків БПЛА і також наслідки цього падіння зафіксовані. Шкода завдана. Миколаївська, Херсонська область так само збивали російські безпілотники. Ну і поруч Дніпропетровська, також Кіровоградська область у центрі України, і значна частина російських дронів прямували на Хмельниччину, на Поділля через Вінницьку область, пролітаючи. Вчора, власне, було зафіксовано і там російські дрони, їх збивали також на Хмельниччині. Ну і розуміємо, що ймовірним таким курсом вони рухалися у бік Старокостянтинова. У росіян просто сну немає спокою. Вони щодоби намагаються долетіти до авіабази у Старокостянтинові і атакувати її чи то ракетами, чи то дронами. Отож, Росія також завдала терористичного удару по Чугуєву на Харківщині. Як повідомляє місцева влада, місцева обласна адміністрація, на жаль, наслідок цього удару ракетами С-300 є також загибла місцева мешканка. Йдеться про жінку, яка працювала операторкою котельні. Тож росіяни били по енергетичній інфраструктурі Чугуєва на Харківщині, намагаючись вивести із ладу системи теплозабезпечення. І от внаслідок цього удару загинула жінка. Знову ж таки, удар по цивільній інфраструктурі. Просто таки вже багатотисячний російський злочин проти мирних людей, проти цивільного населення, воєнний злочин в ході цієї війни. Попередньо було 2 удари завдано по Чугуєву, 2 ракети С-300 прилетіло, як повідомляє Олег Синігубов. Ну і також ще один місцевий мешканець був поранений внаслідок цього удару. Йому на місці надано допомогу, тобто його стан цілком задовільний і госпіталізація не знадобилася. Така ситуація на Харківщині. Фактично ані дня у нас не минає без подібних новин із Харкова, із регіону про обстріли або ж авіабомбардування. Росіяни також там застосовують активно кориговані авіабомби важкі. Щодо Сумщини, то там через падіння уламків шахеда було зафіксовано руйнування вчора ввечері. Про це повідомляла так само місцева військова адміністрація Сумщини. І от відбулося загоряння 2 вантажівок і покрівля технічного приміщення. Отже, по якійсь автобазі намагалися бити росіяни, там, де побачили певне скупчення автотранспорту. За попередньою інформацією, люди не постраждали, на щастя, на Сумщині. Ну і також бачимо, що західні аналітичні центри, такі як Інститут вивчення війни, повідомляють про те, що росіяни все частіше застосовують шахеди для ударів по позиціях на лінії фронту. Є у нас декілька таких повідомлень, джерел офіційних і українських, і самі росіяни про це пишуть, що намагаються шахеди використовувати саме вже для ударів по різноманітних позиціях, якраз чи пунктах розташування українських військ, як росіяни собі уявляють, чи навіть безпосередньо по позиціях на фронті, саме шахедами. Раніше така тактика, така модель поведінки
для росіян була доволі таки рідкісною. Водночас з нашого боку, з українського боку, вже офіційно є повідомлення про те, що ми застосовуємо гібридні системи протиповітряної оборони проекту так званого Франкенсем, тобто це по суті є поєднання елементів західного походження систем ППО і також пострадянських пускових установок, різноманітних комплексів для того, аби влучно бити по повітряних цілях, і, зокрема, по ворожих дронах. От, зокрема, наш міністр галузі стратегічної промисловості Олександр Камишин у Давосі під час брифінгу заявив про те, що вже є підтвердження успішного збиття іранського шахеда, російсько-іранського шахеда на відстані 9 кілометрів, якраз такою системою схрещеною фактично, і вона успішно спрацювала. Взагалі таких систем може бути декілька типів. Принаймні американське видання The New York Times писали про те, що Україна спільно зі США використовує кілька таких поєднань комплексів. Це, зокрема, застосування буків разом із західними ракетами надзвуковими, зокрема ракетами Sidewinder або AIM-9M. Є такі ракети, власне, дуже швидкі, які повітряного базування були переважно із літаків, використовувалися. От їх переробили під запуски якихось пострадянських пускових установок, платформ. Ну і інша модель, яка використовується, власне, у ході цього проекту, це застосування боєприпасів ракет від Петріота, які теж запускають із якихось умовно вітчизняних установок або пострадянських установок. Деталей, звичайно, ніхто не розголошує, як це працює, але The New York Times був доволі таки цікавий опис того, як цей проект може працювати, і певне уявлення у нас про це є. Ну і бачимо, що працює, що збивають, власне кажучи, російські шахеди наші військові, захисники неба. У нас є також велика частина повідомлень із Росії, багато повідомлень із різних регіонів Росії про те, що в них там теж було неспокійно, і дрони вибухали біля Москви і біля Петербурга, і також якісь боєприпаси збивалися над Білгородом. Збили не всі, дуже багато є у нас, бачимо, і відео з Подольська, де вибухають якісь невідомі дрони чи то інші боєприпаси. В Білгороді теж було гучно.